Леонід Данільчик. Зоряна. Розсічена світанком, рана горизонту розширилась, оголилась ніжно-рожевим м'ясом. Нічний зв'язок космосу із твердю землі розірвався. Степ відмежувався від неба. Виття шакалів містичними відголосками супроводжувало вертикалізацію космічної ракети. Промені прожекторів штовхали темний силует судна, доки воно не перетворилось на зміїну зіницю в блідому оці сонця. Розсіяне світло ранку вкрило випалений казахстанський степ, і він всмоктав містичні залишки мряки. Бокові ферми відпустили білу шпильку ракети та повалилися в боки. Підготовка до запуску єдиного у світі безпілотного космічного корабля завершилась. Прощальні дотики людських рук. Далі лише автоматика. Ракета обурено зарокотала. Сховала у сивому димі момент свого старту. Силові балки розкрили долоні, і, долаючи густе повітря, ракета поповзла догори. Блакить неба уже сховала розсип зірок. Лише одна рукотворна зірка неслась по його схилу. Зменшувалась та марніла, доки зовсім виснажена не почала хилитись до горизонту. 117 секунда 80 мілісекунд. Зупинка двигунів першого ступеню. Відокремлення бокових блоків. Політ нормальний. 157 секунда 40 мілісекунд. Відокремлення головного обтікача. Політ нормальний. 260 секунда рівно. Параметри обертання в нормі. Політ нормальний. 285 секунда 30 мілісекунд. Відокремлення другого ступеню. Політ нормальний. 528 секунда 13 мілісекунд. Відокремлення третього ступеня. Десятки заворожених поглядів супроводжували містичний політ денної зірки в небі острова Вайгач. Незвичне мерехтіння відбивалось у збентежених розкосих очах ненців. Несподівано небесна гостя роз'ятрилась, навмить завмерла і вибухнула феєрією дивовижних спалахів. Із згасаючих каскадів вивільнилась краплина світла, струхнула із себе палаючі залишки третього ступеня і продовжила шлях до горизонту. Політ нормальний, без зауважень. Висота 202 кілометри. Швидкість 27 011 кілометрів на годину. Невагомість. Безпілотний корабель СМК-9 виведений на орбіту штучного супутника Землі. Подія відбулась. Саваньє відвела втомлені старечі очі від неба. Дивитись вже не було на що. Небо спорожніло. Зірка пірнула за горизонт. Провела поглядом по вкутаних постатях односельців. Заворожено оглядали нижній прошарок верхнього світу. Нерухомо пускали пару з розкритих ротів, у надії побачити наступне чудо Нума. Примітка. Нум – верховний бог у віруваннях ненців, що проживає у семишаровому верхньому світі. Стара рушила, оминаючи чуми та спантеличені гуртки людей. Примітка. Чум або м'я – традиційне розбірне житло із жердин та шкур. Увійшла до Тадібея. Примітка. Тадібей – шаман, жрець. Нойко не поворухнувся, так і сидів, розглядаючи полум'я маленького багаття. Саваньє мовчки присіла навпроти. Старий зняв чайник з гаку над вогнем. Тепер їм ніщо не заважало дивитись один одному в обличчя. Налив чаю. Пили мовчки. Врешті Саваньє спитала. «Тадібею, скажи мені, що це було?» Нойко підняв погляд.
Розріз його чорних очей губився в гущі зморщок, насічених холодним вітром тундри. Криво розтягнув бліду складку губ. Нумгіяля випала з рук Нума. Примітка. Нумгіяля – зірка дня, донька Нума. Гарячий відвар морошки щипав язики. «Нумгіяля дочка Нума?» – спитала стара. Тадібей потиснув плечима, помовчавши, додав. «Вона покажеться нам ще двічі і впаде у середній світ». «Сюди, до нас, на Хебідія?» Примітка. Хебідія – святий острів, тобто Вайгач. Тадібей відклав пусту чашу, відповів. «Неважливо. В середньому світі Нумгіяля згорить». Шаман виразно подивився на вихід. Саваньє проігнорувала недвозначний жест, перехилилась і знову наповнила чаші. Всілась, пила, не відводячи очей від вогню. Зовні долинув шум побутового повсякдення. Ненці, пораючись у справах, навмисне прокладали свій шлях повз шум шамана. Барились поруч, прагнучи вихопити щось з розмови старців. Витримка Саваньє та настирна увага ззовні вичерпали терпіння Тадібея. Нойко зітхнув, поморщився. Обличчя зникло, залишивши натомість зім'яте місиво рухомих складок. Голос злився із шипінням вогню. «Добре, я спробую врятувати зірку. Я не знаю, чи зможу». «Врятуй її, Тадібею!» – попросила стара. «Нехай Хатко і його сини добудуть голову Ошкуя». Примітка. Ошкуя – білий ведмідь. «Я покладу її перед семиликим Весако. Він зглянеться». Примітка. Весако – дідусь усіх ненців, прапредок. Саваньє кивнула, Тадібей продовжив вказівки. «Ілько відправ на північ до Хадако, там покладіть жертвою дикого оленя». Примітка. Хадако – бабуся усіх ненців. Стара встала. «Пухуце!» – зупинив її шаман. «Підеш в дім Хаянга, покладеш 7 шматків із місту 3 шлунків оленів. Це його задобрить». Примітка. Пухуце – звернення до літньої жінки. Хаянга – бог зла, владика 7 ярусів нижнього світу. І вже назовні вух Саваньє торкнувся ледь чутний шепіт шамана. «Готуйся! Якщо Нумгіяля врятується, прийматимеш її ти». Універсальна параболічна антена вихоплювала із чистого туринського неба всі ультракороткі хвилі Всесвіту, що необачно потрапляли в радіус її дії. Внизу, у закинутому німецькому бункері, величезна кількість апаратури приймала та методично обробляла інформацію. Безперервно. 3 роки поспіль. 3 роки! 3 роки брати Джудіка Кардільові жили там, серед бетонних стін, зігріті мрією перехопити голос з космосу. Крутили реостати, сували важелі, вслухались у монотонний шум тріскотні та завад. Старший з братів, Ахіл, мирно супів, поклавши голову на передпліччя. Його лівиця все ще стискала регулятор, проте навушники вже давно сповзли із вух. Він щось промимрив у вісні, і Джованні кинув на брата швидкий погляд. Примружився, шукаючи ідею для капості та... Динаміки ожили. Крізь тріскотіння мертвих сигналів пробився живий звук. Теплий пульс серед холодного шуму. Мембрана ритмічно видавала тугі удари серця. Джованні рефлекторно приклав руку до грудей. Його серце мовчало, завмерло,
зачаїлось. Чоловік сухо глитнув, пхнув брата п'ятою в стегно. Вклав йому навушники. Ахіл стрепенувся, вслухався. Швидко закліпав, витріщив очі та втиснув їх назад долонями. Джованні спробував відібрати слухавки, але Ахіл відсторонився. Вигукнув: «Це ж...» «Можливо!» – майже погодився Джованні. «Тобто можливо!» Ахіл зняв навушники. «Не факт!» – ще сумнівався молодший брат. «Це може бути тварина на борту якогось космічного корабля». «Може...» – кивнув Ахіл і додав. «А може людина?» Джованні кивнув та завовтузився із важелями та регуляторами. Космічне серце зупинилось. Етер наповнився мертвими звуками. Потяглась тріскуча тиша. Брати, закусивши губи в кров, пестили регулятори. Ледь торкались тремтячими пальцями, боячись збити налаштування і назавжди загубити сигнал. Динаміки булькнули. Знову. І ще кілька разів. Потім звук перетворився на жіночий голос і провалився в гулкий колодязь космосу. Коротка луна багатократно повторювала уривчасті фрази. Брати не розуміли мови, проте чітко вирізняли слова. Слова людини, людини з космосу, людини-космонавта. Ахіл взяв аркуш і нашкрябав на ньому одне часто повторюване слово. Джованні зазирнув і сунув брови та промимрив. «З-Орь-Яна!» Глянув на брата, а той смикнув плечима. Заява уповноваженого речника Міністерства загального машинобудування СРСР. Примітка. Це міністерство з 1965 по 1991 рік відповідало за космічні програми у Радянському Союзі. На борту безпілотного космічного корабля СМК-9 знаходиться низка спеціалізованих аудіозаписів, зокрема звуки функціонування людського організму, голосове мовлення та деякі технічні шуми. Аудіо автоматично відтворюється в певній послідовності. Експеримент несе мету створення умов забезпечення із Землі максимального контролю за фізичним станом космонавтів для підвищення рівня безпеки майбутніх пілотованих польотів. Занепокоєння міжнародної спільноти та паніка в пресі, спровокована необґрунтованими заявами радіолюбителів братів Джудіка Кардільові, являється безпідставною. На борту СМК-9 люди відсутні. Задля запобігання розповсюдження недостовірної інформації, заспокоєння світового суспільства та на наполегливе побажання Міжнародного комітету із захисту прав людини до пошукової експедиції безпілотного космічного корабля СМК-9 після його посадки буде долучена міжнародна експертно-інспекторська група. Завершувався другий орбітальний виток СМК-9. Зоряна провела рукою по ілюмінатору. За товстим склом у безмежі висіла така далека і така рідна домівка. Оливкова смуга дугою відділяла блакитну атмосферу Землі від чорної безодні космосу. Метушливий світломіст розсипом золотого піску окреслювало материки. Пітьма Всесвіту зливалась із тишею, простір розчинявся в часі. Прострацію розірвав тріск голосового зв'язку. Зоряна стрепенулась, ошелешено глянула на прилади. База на землі вимагала терміновий контакт, порушувала власний суворий наказ на дотримання режиму повної тиші. Нештатна ситуація? Космонавтка напружилась. Колюча хвиля тривоги пробігла від потилиці до поясниці. Оглянула покази на численних табло. Всі системи в нормі. Більшість завдань виконано. Та фактично все виконано. Залишилась посадка, вийти на третій виток
зорієнтувати судно на відповідний градус і запустити двигуни. І все це робота автоматики, її справа – контроль. Сигнал, прийом, коротка кодована директива з бази. Холод космосу наповнив жили Зоряни. Наказ вимагав затоплення СМК-9 у Льодовитому океані. Режим тиші відновився. Космонавтка заплющила очі. Усвідомлення невідворотного повернуло тепло у тіло. Темрявою знову заволодів вселенський спокій. Зоряна зітхнула та поглянула в ілюмінатор. За зеленої смужки обрію визирнула зірка. Сонце. Термінатор поповз по блакитній кулі. Примітка. Термінатор. Це межа, що розділяє затінену та освітлену сонцем частину планети. На землі мільйони людей усміхались ранку. Зоряна усміхнулась їм у відповідь. Спіймала відображення свого погляду та подумала, що її чекає чудовий спосіб померти. Єля штовхнула Сирако в плече. Не розрахувала силу, і, схожий на шкіряний дзвіночок, брат м'яко повалився на спину. Незграбно заметушився. Громістка маліца не давала піднятись. Примітка. Маліца – традиційний чоловічий одяг ненців. Врешті видерся по сестрі на ноги та занадився лупцювати її по пухкій парці. Примітка. Парка – традиційний жіночий одяг ненців. Суворий акт помсти розвеселив Єлю. Вона задерла голову та розсміялась. «Дивись, дивись!» Дівчинка схопила брата за голову та повернула обличчям до неба. Нумгі-Яля з'явилася втретє. Білосніжна зірка неслась вділ. Серед ненців почалась метушня. Діти відволіклись від небесних див. Єля схопила брата за руку, і два шкіряні дзвіночки затупотіли язичками ніг по вічній мерзлоті тундри до поселення. СМК-9 вийшов на третій виток. Зоряна звільнилась від ременів безпеки. Пристебнута не досягала до пульта управління. Її долоні промайнули по кольоровим клавішам. Космонавтка задала кут нахилу апарату. Запустила двигуни. Корабель СМК-9 зійшов з орбіти та почав поступово занурюватись в атмосферу. Саваньє почала ритуал зустрічі Нумгі-Яля. Наблизилась та зазирнула у великі прозорі очі дикого оленя. Високо піднята голова звіра фиркнула. Мотузки скрипуче стиснули шию тварини. Два кремезних ненця розтягували зашморг в боки. Жертва шарпнулась. Безрезультатно. Лише копита вибили грудки мерзлої землі. Смерть, долаючи супротив гордої зверхності, хилила голову благородного звіра додолу. Нескорений опустився на коліна. Ще одна відчайдушна спроба. Олень зірвався на рівні копита і одразу заточився. Впав та захрипів. Саваньє підійшла. Ніж сліпуче віддзеркалив спалах зірки у небі. Вогонь палаючої Нумгі-Яля увійшов холодним жаром у шию звіра. Розітнув аорту. На сталі закипіла кров. Життя у вологих очах поволі змарніло. Системи автоматичного заходження на посадку відключені. Парашутні клапани заблоковані. Розрахункове місце затоплення – води Північно-Льодовитого океану в 40 кілометрах від миса Кушний, острова Південний, архіпелаг Нова Земля. Зоряна зітхнула і подумала. Те, що не згорить в щільних шарах атмосфери, має поховати холодне океанське дно. Думки Нойко топились у щойно випитій крові.
Шаман злизав з гнилих зубів залишки сирої печінки оленя. Сп'янілою ходою подався до величної ватри. Розпечені язики нижнього світу несамовито пожирали річний запас палива. Полум'я загойдалось, оточене містичними потоками розпеченого повітря. Гарячий струмінь захопив шамана і розмазав його в просторі. Чорний силует розчинився димом, утворюючи 7 хімерних постатей навколо багаття. Примари зашаленіли у біснуватому танці. Семиликий Весако вітав своїх прапраонуків. В рятувальну капсулу неможливо було вміститись у скафандрі. Зоряна заледве втиснула туди своє щупле тіло. Коліна роздушили їй груди. Залишився єдиний доступний рух – кистю правиці. Достатній лише для вмикання тумблерів на скупому пульті управління. Зоряна усміхнулась кутиком рота. Капсула не рятувала життя космонавта. Капсула рятувала репутацію країни. На уламках першого у світі безпілотного корабля, якщо їх знайдуть, не можуть недоречно наліпати обгорілі рештки пілота. Космонавтка по черзі перемкнула нечисленні клавіші. Скривилась від пронизливого вереску металу. Заплющила очі. Уяву наповнило марево оксамитового безмежжя із блакитною кулею в оливковому ореолі. Усміхнулась. Цього разу м'яко та ніжно. Жорсткий удар вбив тіло в дно капсули. Гуркіт роздер барабанні перетинки. Нудотний спазм стиснув горло. Капсула відділилась від СМК-9. Вогняний вихор ватри витягнувся у батіг, шмагнув темне небо і обвалився. Багаття вибухнуло іскрами та розплавилось калюжею лави. Від центру запульсували хвилі, переливаючись червоно-білими кольорами. Гребні спінювались чорним димом, що вплітався у кружляючі лики Весако. Своїм ударом вогняний батіг відірвав іскру від приреченої зорі. Рятувальна капсула закружляла в щільних шарах атмосфери. Весако розтяг коло свого хороводу. Каскади хвиль роз'ятрились нестерпно яскравим сяйвом. Іскра рятувальної капсули сколихнулась та пірнула на поклик семиликого Весако, пращура ненців. Механізм відстрілу на мить заклинив, і зволікання дозволило турбулентному вихору захопити капсулу. Вона стрімко помчала в діл. Ненадовго. Потужній, гарячий висхідний потік перервав погоню за смертю, і капсула нерішучо зависла в повітрі. Перевантаження витиснуло свідомість із Зоряни. Апарат жбурнуло в повітряну яму. Капсула забилась в хаосі істеричних ривків. Шерега жорстких ударів повернула жінку у світ реальності та болю. З подихом в горло увірвались потоки липкого, гірко-солоного поту. Від перегріву плавився корпус капсули. Від кисневої недостатності – мозок Зоряни. Стінка навпроти її очей звурдилась. Складки обшивки налізли одна на другу. Потворне обличчя проступило в мережеві дрібних деформацій. Зоряна кволою посмішкою привітала нове товариство. Стальні зморшки поповзли, обличчя змінило риси. Затрималось і знову змінилось. Семиликий Весако вітав Зоряну. Піт залив жінці очі. Вона заплющила повіки. Капсулою закрутило навколо повздовжної осі, і Зоряна знепритомніла. Нестерпний жар в п'ятах вирвав із блаженного забуття. Крик залип у пустих легенях. Гойднуло. Капсула розвернулась, і пекло змістилось з ніг на потилицю. Камеру наповнив чорний дим. Почалась руйнація корпусу капсули. Тіло Саваньє сколихнулось в супроводі протяжного виття.
Стара сіпнулась. Раз, другий. З клекотанням вивергнула із себе кров оленя. Судома жбурнула Саваньє на землю. Епілептичні конвульсії затовкли її по калюжах кривавого блювотиння. Лава багаття загусла та перетворилась на розпечене гніздо. Вугілля засіріло. Висако зник. Водночас змертвіла Саваньє. Густий дим скрутився над попелищем, затягнув свої пасма в тугу косу і матеріалізувався в Нойко. Саваньє підвелась. Старці приступили один до одного, зімкнули долоні і впали на коліна. Чуми затремтіли. Люди повалились ниць. Хєбєдія, Вайгач, люто затрусився. Глухо тріснув лід в океані. Широкий водяний стовп розкинув брили криги. Струмені спіралями накрутилися самі на себе і понесли пінну вершину до неба. Рятувальна капсула, мов розпечена сльоза, зісковзнула по щоці неба і крапнула у підставлену долоню океану. Уривок рапорту Міжнародної пошукової експедиції. Причиною загибелі безпілотного космічного корабля СМК-9 найімовірніше являється некоректна робота гальмівної системи. На висоті 10 тисяч метрів відстрелив витяжний парашут і потягнув за собою гальмівний, що в свою чергу мав витягти головний. Нестабільність польоту та високі оберти корпусу призвели до скручування строп гальмівного парашуту. Це завадило розкриттю його куполу та, відповідно, видобуванню головного парашута. Безперервно обертаючись, корабель зі швидкістю 100 метрів на секунду врізався в поверхню землі. Крах відбувся на архіпелазі Нова Земля, острів Південний, мис Малий Кушний, в 140 кілометрах на південь від поселення Рогачево. На місці катастрофи пошукова експедиція виявила обгорілі залишки СМК-9. Корпус корабля був повністю зруйнований. Серед знайдених уламків не виявлено жодних решток органічного походження. Нойко увійшов у чум Саваньє. Стара зробила знак не шуміти, та Дібей роздратовано відмахнувся. Акуратно відгорнув хутро, відкрив змарніле обличчя Нумгі-Яля. Жінка поворушила губами та тихо застогнала. Старий поклав їй долоню на чоло. З уст Зоряни видобулось кілька зітхань, сопіння. І знову рівні, ледь чутні подихи забуття. Саваньє гнівно глянула на старого. Шаман цього не помітив. Стояв, вглядаючись в обличчя сплячої. Потер пальцями свої щоки, черства шкіра зашаруділа. Потім повернувся до старої і кивнув на вихід. Саваньє підвелась. Вийшли назовні, залишаючи Зоряну в полоні снів про рідне Запоріжжя.